Української прем'єр-ліги. В цей непростий час ми бачимо свою місію в тому, щоб вселити людям спокій та впевненість. Ми – це українська компанія «Агровіста». Один з найбільших аграрних холдингів Східної Європи. Пані та панове, запрошуємо вас на перенесений матч 15-го туру Української прем'єр-ліги на стадіоні «Ніка» в Олександрії. Місцева команда прийматиме «Оболонь». Битва за виживання може бути, так точно, це битва за виживання для «Оболоні». Олександрія все ж таки трохи вище перебуває. 12-та команда Руслана Ротаня, 24 очки. У «Оболоні» і у «Вереса» по 19 балів – це перехідні матчі. І нижче тільки «Металіст» 19-25 і «Минай». 18 градусів тепла сьогодні. Будемо сподіватися, що це небо Олександрійське буде чистим до кінця цього матчу, що не буде повітряних тривог. І ми розуміємо, що це так, битва за 6 очок, це six-pointer, як в Англії кажуть. Для Олександрії, якщо сьогодні команда перемагає «Оболонь», то буде хороший такий відрив від небезпечних позицій. Команда Руслана Ротаня, ну, принаймні, на кілька турів так може спокійно, розкутіше дихати і готуватися до своїх поєдинків після перерви вже в 2024 році у Олександрії. 7 матчів зіграно, 2 перемоги, 2 нічиї і 3 поразки у «Оболоні». Тільки одна перемога була зафіксована в матчі проти Полісся. 2 нічиї і 4 поразки. Якраз нічийний результат був у попередньому турі в матчі проти «Минаю». Нічия 1-1 на своєму стадіоні з раннім вилученням Олександра Рибки, але потім у другому таймі і у «Минаю» відбулося вилучення. І дуже екстремальні, такі дуже захоплюючі заключні хвилини ми спостерігали на «Оболонь-арені». 13 якраз квітня «Оболонь» грала на свої матчі з «Минаєм», а в той же час Олександрія поступалася київському «Динамо». Показує нам арбітра Ярослав Козик із Мукачево сьогодні буде обслуговувати цей поєдинок. Ну і виходять вже гравці, безпосередні учасники цього матчу на футбольне поле стадіону «Ніка». Цей поєдинок взагалі-то мав відбутися в листопаді 2023 року, але тоді втрутилась погода, матч перенесли, і от зараз поєдинок посеред туру. Так? Такий ліго-чемпіонівський графік у обох команд. Олександрія зіграла із «Динамо». Попереду буде поєдинок проти ЛНЗ «Черкаси», також домашній матч 21-го, і сьогодні поєдинок проти «Оболоні». У «Оболоні» був цей матч вищезаданий проти «Минаю», сьогодні Олександрія, і далі матч проти «Металіста» 19-25. Тобто дуже важливі поєдинки між прямими конкурентами, між іншим за виліт, хоча зараз Олександрію поки що не називаємо так претендентом на виліт. Команда на 12-му місці, 24 бали. У «Оболоні», ще раз нагадую, 14-та позиція, 19 очок. Тобто відстань така солідна, 5 балів. Показали обох тренерів Руслана Ротаня і Валерія Іващенка. Ну і зараз пролунає державний гімн. Шановні, звучить державний гімн України. Yeah.
Героям слава. Ну що ж, переходимо до стартових складів. Починаємо із господарів. Олександрія сьогодні в такому варіанті. Георгій Єрмаков, 22-річний, захищає ворота команди. Микита Шевченко на лаві для запасних. Ось це цікаво. В захисті грають Юрій Копий на 30-й, Мігель Кампуш номер 26-й, Сергій Логінов 18-й, Олександр Мартинюк 24-й. В середній лінії Іван Калюжний 25-й, Кирило Ковалець 6-й. Микола Михайленко 91-й, і атака виглядає наступним чином. Зліва Артем Шулянський 11-й, праворуч Владислав Калітвінцев 9-й і Андрій Кулаков на вістрі атаки. Десятка у Кулакова, Руслан Ротань – головний тренер команди. Арбітер сьогодні, ще раз нагадаю, Ярослав Козик із міста Мукачево. Давайте дуже швидко, які в нього сьогодні асистенти. Сергій Дарійчук, Олександр Дашко, четвертий суддя Денис Резніков, делегат Геннадій Сушко, спостерігач Сергій Задіран, арбітер ВАР Дмитро Кубряк, Денис Маченко асистент, спостерігач на системі ВАР Сергій Лисенчук. По-моєму, всіх назвав. Вітаються капітани. Бачимо сьогодні капітан у оболоні Назарій Федорівський. Не основний голкіпер, взагалі важко сказати, хто у оболоні основний. Сьогодні виходить Федорівський, Рибка дискваліфікований за червону картку в попередньому матчі. В якийсь період стояв Артем Кичак, але Федорівський виходить, і більше того, він з капітанською пов'язкою. Капітан у Олександрії Кирило Ковалець. Оболонь. В воротах вище згаданий Назарій Федорівський. Перший номер в захисті грають 16-й Павло Лук'янчук, 3-й Владислав Приймак, 37-й Валерій Дубко і 5-й Олександр Осман. В середній лінії Руслан Черненко, 17-й Тарас Мороз, 4-й Дмитро Нагієв, 33-й і Віталій Груша, 25-й. Попереду Олег Вишневський, номер 7-й. Сьогодні незвично не бачити, скажімо так, у стартовому складі Ігоря Краснопіра. Виходить Ростислав Тарануха, 8-й номер у Таранухи. Футболіст, який останнім часом переважно на заміну виходив, так що поговоримо про зміни у порівнянні з попереднім матчем. Зараз хвилина мовчання. Дякую. Що ж, побачили ми стартові склади. Десь зрозуміли, так, що у обох командах немає деяких основних виконавців. Ну, Олександрії це меншою мірою стосується. Мені здається, всі найсильніші грають. Більше того, Микола Михайленко, який пропускав попередній поєдинок проти Київського «Динамо», він повертається. І Руслан Ротань говорив в попередніх своїх інтерв'ю, наскільки це важливий футболіст, його не вистачало у попередніх матчах. Це ключовий гравець. Коли Михайленко на полі, у нас є структура, працюємо з м'ячем краще, розуміємо один одного краще. От сьогодні 22-річний Михайленко повертається і автоматом займає місце у стартовому складі. Якщо дивитися на попередній матч, то Михайленко міняє Дениса Шостака. Ще одна зміна стосується центру захисту. Повертається так само після дискваліфікації Мігель Кампуш, португалець. Він міняє Антона Кравченка, який, між іншим, в тому матчі проти Динамо втратив м'яч, так, коли Брашко там в центрі робив перехоплення. І третя заміна – це вихід Єрмакова замість Микити Шевченка. 22-річний Єрмаков, вихований з Шахтаря, міняє Шевченка, вже ветерана, який в більшості поєдинках стояв. Але для Єрмакова це 7-й матч в нинішньому сезоні. Можливо, от в плані роботи із м'ячем Єрмаков посильніше виглядає, ніж Шевченко. Ми знаємо принципи роботи гри Олександрії, Руслана Ротаня. І тут багато що залежатиме якраз від голкіпера, як він починатиме атаку своєї команди. У оболоні сьогодні сіра форма, у Олександрії червона форма. Так,
не зовсім комфортна форма для коментаторів, тому що важко прочитати номер, ну Бог з ним. В принципі, могло б бути трохи по-іншому, могли б сьогодні господарі грати в своїй традиційній такій білій формі, а гості в зеленій, але саме такі комплекти обрали, тож є контраст при цьому. Так що не будемо на цьому акцентувати нашу з вами увагу. Так що три зміни у олександрійців порівнянні з попереднім матчем. У оболоні цих змін аж чотири. Через два дні на третій, по суті, зараз грає Олександрія Оболонь. І говорив Валерій Вашенко, що тут найважливіше – це відновити кондиції, це пройти ось цей от складний етап, складний графік. І мені здається, через це відсутність сьогодні Ігор Краснопір, через те, що він провів попередній поєдинок, дальній удар перший, дуже неточно. Пробиває в цій ситуації, по-моєму, Мартинюк, так, пробивав із-за меж штрафного майданчика. Ні, це не Мартинюк, це опорник Іван Калюжний. І я, друзі, нагадую вам, що якщо ви хочете забити гол у ворота ворога, але досі не знайшли команду мрії, тоді приєднуйтесь до підрозділів активних дій ГУР МО, скануйте QR-код, який ви бачите на екрані, переходьте за посиланням, та приєднуйтесь до команди своєї мрії. Влаштуй гуркіт ворогам. От якраз показують нам Михайленка, який останній поєдинок пропустив. Взагалі дуже багато червоних карток, що цікаво було, що в однієї команди, що в іншої у цьому календарному році. Дальній удар від Калітинця. Активно починають футболісти Олександрії. Так от Михайленка ми згадали в контексті дискваліфікації. Багато було червоних в матчах за участі Олександрії та Оболоні. Ну, судді самі. У «Динамо» була червона, попередньому Волошин, згадуємо, отримав вилучення. Це попередній тур. Коли Олександрія грала із Чорноморцем, тоді у самої Олександрії було вилучення. Зараз перший момент у гостей, так не вдається завдати повноцінного удару. Вишневському, а ні, це груша. Це не вишня, як називали цього футболіста, коли він ще в неї грав, це груша. На ударній позиції, причому опинився лівий хавбек Віталій Груша. Відгукувався він на пас Нагієва, але тут захисники до кінця допрацювали. Дуже щільно зіграли із грушою. І, по-моєму, Віталій Груша кутовий у цій ситуації для своєї команди заробив. Хоча, можливо, заробив ціною власного здоров'я. Потрібно надати допомогу. Ну, поки пауза, продовжу свою думку. В матчі минає Олександрія. Була червона у олександрійців так само. Тоді Ковалець отримав червону картку. Проти Полісся Житомирського вже представники Житомира отримали червону картку. В матчі проти Луганської «Зорі» була червона у «Зорі». Тобто такі поєдинки, де так чи інакше є червона картка чи у самої Олександрії, чи у суперника. І, в принципі, «Оболонь» – одна з найбільш недисциплінованих команд нинішнього сезону. 61 жовта і 8 червоних. У «Оболоні» в попередньому турі був вилучений Рибка в матчі з Минаєм, правда, і в Минаї теж червона. Шахтарем, згадуємо, теж було вилучення з Поліссям, було вилучення якраз у Полісся. «Оболонь» завдяки цьому, ну, в тому числі завдяки цьому і переграв Полісся в одному з попередніх турів, так що сьогодні теж можна очікувати від арбітера Ярослава Козака якісь дисциплінарні санкції. Кутового там не було, від груші м'яч вийшов за межі футбольного поля. У нас п'ята хвилина зустрічі. Я нагадую, що преміум-спонсор показу «Вібет Україна» – разом сильніші. Боротьба за перший м'яч. Нагієв. Мартинюк проти нього. Мартинюк відіграє на партнера по команді і проти Шулянського. Порушують правила. В цьому епізоді працював Лук'янчук по Шулянському і поклав того на газон. Ще раз дивимося, як глибоко сів Артем Шулянський, один з найкращих бомбардирів своєї команди. Якщо не найкращий, так, 5 м'ячів забив Шулянський в цьому чемпіонаті. В принципі, в Олександрії звична схема гри на 1-4-3-3. Оболоні сьогодні
4 захисники, 2 центральних. На, між іншим, лідерів виставляв Валерій Іващенко в нинішньому сезоні навіть систему із 3 центральними оборонцями. Не тільки на лідерів, так само проти от Вереса команда грала з 3 центральними захисниками. І цікаво, що в цих матчах пропускала оболон чимало. От зараз повертається до 4 оборонців. Все десь нагадує модель 1-4-4-2. Ну, ще подивимося, де діятиме Ростислав Тарануха. УПЛ 1+1 медіа та фонд «Повернися живим» запускають проект «Ліга аеророзвідки 3.0». Ціль – зібрати 38 мільйонів гривень на 16 спеціально обладнаних мобільних пунктів управління безпілотних авіаційних комплексів. Зараз момент може бути падіння. 16 клубів, 16 бусів. Переходьте за QR-кодом на екрані та підтримуйте збір від імені улюбленого клубу. Хороша передача. В принципі, Шулянський вривався у чужу штрафну зону, віддавав Кулаков. Кулаков сьогодні на вістрі атаки. Шулянський ліворуч, праворуч гратиме Владислав Калітинцев. Ну і дивимося, ні. Тут не було ніякого пенальті. Лукінчук вже не вперше грає персонально проти Шулянського. Вони на одному фланзі протистоять один одному. І тут, можливо, десь собі Лукінчук допомагав рукою, тобто руку цю виставляв, але Шулянський, таке враження, сам хотів упасти в цьому епізоді. Ковалець влучає в арбітра. Мирослав Козик вступив у гру таким от чином. І м'яч залишатиметься у Олександрії. Зіграно в нашому матчі 7 уже хвилин. Ну, перевага все-таки у господарів є, погодьтеся. Калітинцев назад відіграє. Кампуш через Логінова. І назад відправляє м'яч Олександр Мартинюк на Георгія Єрмакова. Зараз подивимося, як Єрмаков діятиме. Я думав, що найближче партнера віддасть. Ні, довга передача. Лукінчук головою зіграв. Вперед вже б'є Черненко. Тут боротьба, Тарануха. Тарануха не чіпляється за м'яч. Потрібно було його краще приборкувати. Так, Вишневський на вістрі і Тарануха плюс-мінус на одній лінії з Олегом Вишневським. Зминає. Прийшов якраз посеред сезону Вишневський. Ковалець спробує обійти Дубка. Дубко помиляється. Калітвінцев у чужому штрафному майданчику. Калітвінцев навішує на дальній кут вартарського майданчика. Ну, удар відбувся, так? Удар потужний, але вище пробуває Мартинюк. Непогана спроба, непоганий прохід від Владислава Калітвінцева. Бачимо, як Мартинюк, можливо, десь корпус не поклав, щоб пробити на одному рівні з воротами. Зацідив вище. Ми вже сказали, що Олександрії 3 зміни в порівнянні з попереднім матчем проти київського «Динамо». Говорив після цього поєдинку Руслан Рутань, що рішення на футбольному полі неправильні приймали футболісти. Коли потрібно було йти вперед, команда назад чомусь відходила. Це при тому, що «Динамо» грало у меншості. Ну, взагалі «Динамо» останнім часом виграє у Олександрії. Ось от серія переможна киян в матчах проти Олександрії триває вже впродовж 7 матчів української прем'єр-ліги. Дивимося, як ця ситуація дістається футболісту Остей. Дуже такий неприємний момент дісталося Таранусі. Ростислав був припечатаний, так, до футбольного поля. Ну, а фолив Мігель Кампуш, так, допомагав собі руками Кампуша. Можливо, і не допомагав, ви знаєте. Арбітер призначає штрафний на користь Олександрії. От у оболоні 4 зміни в порівнянні з попереднім матчем. Зараз іде подача до чужого штрафного майданчика, відбуваються гості. Удар по воротах, рикошет поперечено. Це так момент. Це так момент у господарів. Рикошет був від опорника Тараса Мороза, так? Він, ну, свою встромив і Калюжний міг забивати. От не знаю, чи записали б на Калюжного, якби залетіло в ворота. Ну, мабуть, що записали. Калюжний плюс-мінус у площиновий рід влучав. Іван Калюжний, опорний хаубек, як приклався до м'яча, так? Але рикошет максимально загострив цей епізод. Калітвінцев повторно подає до чужого штрафного майданчика. Відбувається в листе оболоні. І фол проти Нагієва фіксує суддя, можливо, навіть із жовтою карткою від Ярослава Козика. Так?
І Калюжний міг стати автором забитого м'яча, став автором жовтої картки. Посадив себе опорний хавбек Олександрії на жовту. Ще раз повторюся, в матчах між цими командами, взагалі команди вперше зустрічаються у своїй історії. У матчах за участю Олександрії і Оболоні в другій частині нинішнього сезону дуже багато червоних карток. Подивимося, чи ця тенденція сьогодні спрацює. У Оболоні, по-перше, замість Рибки виходить Федорівський. Власне, в тому поєдинку проти Миная Федорівський вийшов не замість Рибки. Так, Рибка був вилучений, Федорівський поміняв одного із польових гравців. Немає Максима Грися навіть у заявці. Немає Павло Лук'янчук на його позиції, на позиції правого захисника. Хоча ось там Грисьо все-таки діяв як хавбек, а Нагієв виконував функції правого оборонця. Сьогодні Нагієв переміщений дещо вище. Замість Олега Слободяна виходить Тарас Мороз. Так? І Ростислав Тарануха міняє Ігора Краснопіра. Краснопір на лаві для запасних, гравець молодіжної збірної України. Немає сумнівів, що сьогодні Краснопір з'явиться на футбольному полі. Так, одному з лідерів у Болоні потрібний відпочинок. Центр передачі від Калюжного. Чіпляється за м'яч Кирило Ковалець. Неподалік Юрій Копина. Так само і Влад Калітвінцев. Копина грає через центр захисту. Мігель Кампуш. Сергій Логінов. Кампуш трохи притримав його за амуніцію Тарануха. І вже переведення на правий фланг Ковалець. Пейна. Непогано. Знову вмикається Калітвінцев. Спроба пройти один в один свого суперника, але не дає себе ошукати Олександр Осман. Виграють підбирання футболіста Олександрії. Не зупинилось в цій ситуації Андрій Кулаков. Передача свого партнера по команді. Ну і не вийшов на ударну позицію таким чином. Якби добре м'яч приборкав, приклеїв, що називається, до ноги. Можна було б розвернутися, так, і десь вже із лінії штрафного майданчика пробивати. Показують нам центрального захисника. Це був Валерій Дубко на ваших екранах. Молодий, 23-річний. В принципі, гравець основи. Так, в нього партнери змінювалися, але Дубко постійно грає. В запасі сьогодні Данило Карасюк. Коли Оболонь грала із трьома центральними, то найчастіше цим третім центральним був Данило Карасюк. За боковою вкидатиме Олександр Мартинюк. З тим часом 13-та хвилина поєдинку пішла. Ну, перевага у Олександрії є. Так, більше першим номером грає команда Руслана Ротаня. Це і не дивно. Кулаков тут змагається на швидкість із Дубком. Той виносить м'яч на кутовий. І буде другий кутовий для Олександрії у цьому матчі. Ще раз нагадую, що це перенесений поєдинок 15-го туру української прем'єр-ліги. На стадіоні Ніка зустрічається Олександрія і Оболонь. Перший матч в історії між цими командами. Ну, офіційних поєдинків не було, принаймні, між Олександрією та Оболонью. Ну що, знову буде подача від Калітвінцева. Зависає м'яч у повітрі, відбувається гості, удар по воротах і тягне голкіпер. Федорівський реагує на цей удар. Ще одна атака. Знову пробував Іван Калюжний. Бачите, найгостріший футболіст у складі Олександрії хто? Не Шулянський, не Калітвінцев, не Ковалець, не Кулаков, а саме Калюжний. Була поперечена, коли він пробивав, там з рикошетом, правда. Ну тут, дивіться, зовсім один Калюжний вбігає в цю зону, потужно б'є і отак от реагує в останній момент. На цей удар Назарій Федорівський. 29 років йому. Це 11-й матч в нинішньому сезоні. Я ж кажу, що от зараз у Оболоні може бути момент. Удар по воротах. Кутовий буде у підсумку. Віталій Груша побивав з лівої ноги. Декілька рикошетів. І на кут поля показує Мирослав Козик. Перший кутовий у Оболоні. Фіксуємо на 15-й хвилині цього протистояння. Вишневський у чужому штрафному майданчику. Тарануха, я думаю, що і Дубко, центральний захисник, піде. І Приймак, так само центральний оборонець, йде подача, до удару справи не доходить. А ось він удар! Невлучно.
Олександр Осман пробував. Лівий захисник. Загалом фулбек лишається на підбираннях. Якщо буде контратака в суперника, щоб добігти, так, до чужих, до своїх, точніше, воріт, щоб зробити якесь перехоплення. Ось тут Осман пробував. Давайте подивимося з цього ракурсу, наскільки близьким був. А, це удар Калюжного показують. Так, це найгостріша нагода. Хоча після удару Калюжного м'яч поперечно влучив, це теж був супер шанс. Але тут із сейвом, з голкіперським сейвом м'яч летів плечину воріт. Ковалець, розкішне переведення, фантастичне переведення на Шулянського. Краще б зупинив би Шулянський. Можливо, більше загострив би, але і зараз непогано це все виглядає. Мартинюк так навмання, мені здається, віддавав передачу Олександр в цій ситуації. Помилився. Спокійно назад відіграє порталець Мігель Кампуш. Копина. Зараз Копина і Кампуш поміняється місцями. Єрмаков. Єрмаков на Калітвінцева, проти нього Осман грає. Калітвінцев, на моїй пам'яті, вперше відійшов так глибоко на свою частину поля. Лаков за м'яч не чіпляється. Вперед вибиває Владислав Приймак. Забивав нещодавно. Приймак якраз минає в попередньому турі на 62-й хвилині. Взагалом у оболоні дуже катастрофічна ситуація із забитими м'ячами на виїзді. Востаннє на виїзді забивали підопічні Валерія Іващенка на початку листопада. Це був матч проти Руха. Тобто Колос, Кривбас, Верес, Динамо вдома не пропустили від оболоні. Ну і порахували статистики, що це все налічує 402 хвилини. Ну, вже плюс 17 цього матчу. 419 хвилин на виїзді оболонь не може забити. Осман, він подає, мов ворота подає. Ну, тут голкіпер забирає м'яч Єрмаков, одразу кидає на Калюжного. Калюжний грає через Ковальця, Ковалець в центральному колі. Не проходить ця передача. Дуже слабко віддав на партнера по команді Кирило Ковалець, який, між іншим, грав за оболонь, так, ще під керівництвом батька Сергія Ковальця. Починав свою кар'єру саме в цьому київському клубі. З 10 по 12 роки три матчі провів Ковалець у складі оболоні. З 18 року це лідер, без перебільшення, Олександрії. Шулянському дістається. Лук'янчук постійно грає проти Шулянського. Зрештою, вони гравці однієї позиції, чого можна було очікувати, що вони весь час вестимуть цю боротьбу один проти одного. Але навіть зверніть увагу, в центр сходив Лук'янчук. Павло Лук'янчук, правий захисник за Артемом Шулянським, найкращим бомбардиром Олександрії. Калітвінцев біля м'яча, ну що Калітвінцев звідси може і пробити. Назарій Федорівський двох футболістів поставив у стінку. Ну і тут основна боротьба, так, у штрафному майданчику оболоні, де подача все-таки від Калітвінцева, м'яч по головам так пролетів і, схоже, що буде кутовий. Так, Логінов, освічений 33-річний Логінов, був у чужому штрафному майданчику, намагався пробити, так. А хто піде подавати? Я думаю, що це має бути той самий Калітвінцев чи Калюжний. Калюжний і Калітвінцев, можливо, розіграють між собою комбінацію, а можливо, ні. Можливо, Калюжний одразу подаватиме. Мігель Кампуш у чужому штрафному. Зверніть увагу, у воротарському майданчику аж 5 гравців у червоній формі. Не просто буде Федорівському. Між іншим, не найвищому голкіперу. Дивимося, що навіть так візуально поступається багатьом футболістам Федорівський в зрості. Калітвінцев. Точна передача і розуміє, що не встигне на цей м'яч, по-моєму, Мартинюк. Навіть до кінця не боровся за те, аби цей м'яч дістати. Сказали, що це перший поєдинок в цьому сезоні між цими командами. В офіційних турнірах не зустрічалися ці клуби. І ми нагадали вам, що в листопаді 23-го року на Кропивниччині була негода, тому цей матч перенесли. Цікаво те, що між собою ще раз зіграють ці команди вдруге на оболоні Рені. І це буде останній тур. От попередньо
дата поєдинку 25 травня. Ну, подивимося, коли саме зіграють. Там є варіанти 24 чи 26, а можливо навіть і 27. Але це також може бути такий доленосний поєдинок для обох команд, якщо хтось не піде у відрив, якщо хтось не здобуде якусь серію. Ну, у Олександрії кілька виграшів, по суті, у чемпіонаті України, українській прем'єр-лізі, і команда, в принципі, себе забезпечить, не знаю, на 100%, радше на 99% від виліту, навіть від перехідних поєдинків. Обороні потрібно цю серію вибудовувати. Двадцять перша хвилина поєдинку. Преміум спонсор показу Вібет Україна. Разом сильніші. Валера, внимательно! Ваня! Середина! Вбиває м'яч за межі футбольного поля Валерій Дубко. Олександрія починає свою атаку. Мігель Кампуш назад зіграв на голкіпера. Георгій Єрмаков. Нагадаю, сьома поява в нинішньому сезоні. У Шевченка 17 матчів в нинішньому сезоні. Це основний голкіпер. Ну, подивимося, хто в наступному матчі стоятиме вже найближчого вікенду. Це теж така інтрига. Чи це разова акція появи Єрмакова? Чи це означає, що Руслан Ротань до кінця сезону десь буде розраховувати на Єрмакова, якщо, приміром, сьогодні він хороший поєдинок проведе? УПЛ 1+1 медіа та фонд «Повернися живим» запускають проект «Ліга аеророзвідки 3.0». Ціль – зібрати 48 мільйонів гривень на 16 спеціально обладнаних мобільних пунктів управління безпілотних авіаційних комплексів. 16 клубів, 16 бусів. Переходьте за QR-кодом на екрані та підтримуйте збір від імені улюбленого клубу. Позиційна атака оболоні. В нашому матчі це, в принципі, рідкісне явище. Так, де більше оболонь свого суперника на своїй частині поля приймає. Калій Твінцев обробив м'яч не найкращим чином. І форвард оболоні Вишневський тут запресингував Калій Твінцева. Навіть, мені здається, для своєї команди здобув. Так, воно і є. Правда, в цій ситуації м'яч втрачає, по-моєму, Віталій Груша. Біжить Калюжний, віддає передачу на Шулянського. Це Кулаков був, це Кулаков, по-моєму, на фланзі опинився. Лукянчук сьогодні по Шулянському працює дуже чітко. Нова атака Олександрії започатковується. Логінов відіграв на Мартинюка, Шулянський. Помиляється Калюжний. Груша. Віталій Груша набирає варіант, куди віддати вперед. Не так довго думав, що м'яч у нього суперник відібрав. Так. Потрібно все ж таки пошвидше приймати рішення. Та Літвінцев. Літвінцев центр відіграє. Ковалець повертає на Калітвінцева. На правий фланг. Можна звідси і подати. Ну, вирішив зіграти простіше. Копина відіграв на партнера. Дальній удар від Калітвінцева. У штрафному майданчику отримав м'яч Кирило Ковалець, але не став загострювати. А от Калітвінцев вже здалеку пробив у своєму фірмовому стилі. Так, що правда, м'яч полетів вище воріт. Давайте ще раз дивитися. Важливе перехоплення від Павла Лук'янчука. Якби не це перехоплення, Шулянський виходив би на ударну позицію. А ви знаєте, там був рикошет, тому зараз кутовий, ніхто особливо не сперечався. Йде подача, виносить м'яч із власної штрафної зони, по-моєму, приймак. І ще один навіс. Удар головою відбувся, вище воріт. Вище воріт пробиває Мігель Кампуш, або Кампуш, Мігель Рейра Кампуш. Мабуть, Кампуш так правильніше, тому що він португалець, а не бразилець. І якщо зовсім правильно говорити на 100%, то він Мігел Кампуш. Ось тут подивіться, як обійняв свого опонента. Обійняв Шулянського Олександр Осман. Це було дуже небезпечно, це було дуже натоненько. Вишневський.
отримує удар по нозі від Логінова. Олег Вишневський, штрафний призначає рефері Ярослав Козик. Поки що для арбітражу поєдинок не надто складний. Одну жовту встиг показати Ярослав Козак. Калюжний на 11-й хвилині отримав попередження. Є, так, сьогодні вболівальники на стадіоні Ніка. Звісно, тут особлива атмосфера, коли аншлаг, коли стадіон заповнений. Порушення правил. Тарануха жорсткувати зіграв під свого опонента. Правда, цей опонент так закричав, що здалося, що страшне там сталося. Був поштовх у спину Кампушу, але стільки обертів навколо своєї осі зробив Кампуш. І так кричав, що здалося, на перший погляд може бути щось серйозне. Валець непогано рухається з м'ячем, відіграє на партнера, заробляє штрафний Андрій Кулаков. Ну, от звідси вже може пробити не тільки Халітвінцев, може вдарити і Кирило Ковалець. Хороший удар у Михайленка, у Калюжного. Давайте ще раз подивимося. Так, не встигав в ногах, такий шлагбаум став. Ви знаєте, був не проти через цей шлагбаум перечепитися Кулаков, але не встиг ногу прибрати Владислав Приймак. Так, був контакт. Ну, тут нарада, тут консиліум хто завдаватиме удару, справа там Копина прибіг, не знаю, за свистком чи не за свистком, сказав Ярослав Козик, там зовсім один стоїть, просто Юрій Копина, правий захисник. Дивимося, Кампуш, Ковалець і Калітвінцев. Кирило Ковалець відганяє Кампуша, скоріш за все, Владислав Калітвінцев завдаватиме удару. Стінка просто вражаючих розмірів. Скоріше за все, Калітинцев він битиме, показують ротання, удар тим часом відбувся. І врятував свою команду Федорівський, голкіперський кут пробивав Владислав Калітинцев. Завершальну фазу ми побачили, все. Зміна плану, по-моєму, була не зовсім доречною. Так, хороший удар, голкіперський кут і тягне. Хоча зробив, зверніть увагу, Федорівський крок в інший кут, але перегрупувався. І засейвив цей м'яч. 28 хвилинка були на зустрічі. 0-0 поки що. Олександрія тисне. 6 ударів нарахували статистики у господарів. У Болоні один удар поки що. Готових дуже багато Олександрії. Є позиційна атака, є перевага на планах. Відповідно, будуть і кутові. Калітвінцев ще одна подача. Удар по воротах. Тут м'яч вийшов, по-моєму, ні. Арбітер що показує? Ну, всі зараз із Оболоні апелюють до лайнсмена, що потрібно гру зупиняти. Ковалець уже за лінії виконував цей пас. Ну, так здалося нам з вами, і не лише нам з вами, а й лайнсмену. Помічник Ярослава Козика. Ну, так. Вже от не від рекламних щитів віддавав цей пас, це, між іншим, навіть не Ковалець був. Хто там так проїхався, Ковальця потім показували. Здається, Юрій Копина виконував цю передачу. Але виконував за лінії воріт. Логінов спокійно грає. Калюжний переводить м'яч на лівий фланг. Тут вмикається в атаку Олександр Мартинюк. Його рейд лівим флангом спостерігаємо. Мартинюк зіграв на Шулянського. Шулянський отримав пас у відповідь. Шулянський пробиває. Шулянський в цьому епізоді зігрався із Калітвінцем. Так, на лівому фланзі залишився після кутового лад Калітвінцю. Ось цей удар. Дуже хитрий удар. Голкіперський кут. І зверніть увагу, тут встиг перегрупуватися Назарій Федорівський. Зробив крок ліворуч від себе, але потім зрозумів, що м'яч таки летить у цей кут, де він стоїть. І браво, Федорівський. Дуже хороший сейв в його виконанні. Як приборкав цей м'яч Валерій Іващенко, тренер Болоні. Осман за боковою вкидає. Так, ну от нам офіційну статистику показують. Вже 10 ударів Олександрії і 3 удари в Болоні. Мало при цьому Олександрія влучала в площину воріт. Був сейв від Федорівського, коли пробивав Калітвінцев, був сейв, коли бив Калюжний.
була ще поперечена після удару Калюжного, після рикошету. Влад Калітвінцев у центр грає на Калюжного. Не проходить передача на Андрія Кулакова. Центр-форвард Андрій Кулаков. Один м'яч тільки в нинішньому сезоні забив. Взагалі хорошою результативністю може похизуватися хіба що Артем Шулянський. В нього 5+2. У цьому році 7 м'ячів забила Олександрія. Так? Атака все ж таки потужніше виглядає, ніж в першому колі. Так само Оболонь тільки тричі розписалася у воротах суперників за 7 поєдинків. Ну, ми говорили, наскільки Оболонь рідко забиває на виїзді. Зараз не пану Кулаков. Те враження, що критика подіяла, так? Нагадав я вам, оскільки забив Кулаков у цьому сезоні. На себе взяв ініціативу, пробив, правда, над поперечкою. Непогано продавив свого опонента Дубка, потім отримав передачу від Ковальця і вирішив пробивати із-за меж штрафного майданчика. Сьогодні чого-чого ударів у Олександрії вистачає. Калітвінцев пропускав м'яч. Можливо, не пропускав, просто не дотягувався Ковалець. Зараз Кулаков на ударній позиції. Кулаков! Вище б'є і не точно б'є Андрій Кулаков. Супер шанс мав 10-й номер Олександрії. Це найкраща нагода на обидві команди. Так, були там моменти і небезпечніші, коли голкіпер вступав в гру. Але тут чистий вихід віч-навіч від Андрія Кулакова. Не користується своєю нагодою. Колишній футболіст Шахтаря. А в Туреччині пробував свої сили, в Маріуполі якийсь період грав. Знову Ковалець, знову проходить ціла скидка. Кулаков у чужому штрафному майданчику п'яткою технічно намагався підключити Калітвінцева. Мені здається, що цей намір прочитав суперник, прочитав приймак. Десь передбачив саме такий пас, хоча він, знаєте, пас п'яткою не читається зазвичай, але в цій ситуації просився саме такий от нестандартний хід від форварда Олександрії. Болонь в атаці. Черненко. Взагалі ми сьогодні не згадуємо Руслана Черненка. Він має десь вести гру команди в центрі поля. В порівнянні з тим же Тарасом Морозом, який більше функції опорника виконує, так, Черненко. Це гравець творчий, це гравець із хорошим ударом, між іншим, дальнім. Відчувається в цьому матчі, що ціна помилки колосальна, ніхто особливо не ризикує. Так, першим номером більше грає Олександрія, але досить непоганий м'яч тримається у господарів. От те, про що говорив Руслан Рутань, повертається Микола Михайленко. І у команди з'являється структура, з'являється необхідний баланс у центрі поля. І помилок, як таких, от, коли команда обрізається, там, чи на своїй половині, чи в центрі поля, майже немає Олександрії. Тарануха отримує по нозі від суперника. Штрафний удар позначає рефері. Такі от стандартні положення, ми розуміємо прекрасно, це шанси. Це шанси команди Валерія Іващенка. Біля м'яча Руслан Черненко. Двічі вже в нинішньому сезоні визначався. І в цьому році забивав переможний по лісу. Черненко битиме у ворота. В цьому немає сумнівів. Удар Черненка в дальній кут, як стріляв. По-моєму, без рикошету. І буде удар від воріт. Непогана спроба. Непогана спроба. На фоні того, що взагалі моментів за останні хвилин 15 немає у Оболоні. От такий удар, як ковток свіжого повітря. Преміум-спонсор показу Вібет Україна. Разом сильніші. 12-3-4-0. Це удари по воротах. Відповідно, удари в площину на користь Олександрії. Всі ці цифри. Втричі більше виконує ударів Олександрія поки що. Нагія обходить суперника. Нагія виконує передачу. Тут рикошет. Нікого немає на лівому фланзі, щоб підтримати цю атаку. Спокійно відіграє Калітвінцев на копину. І той з відчуттям виконаного обов'язку вбиває м'яч на чужу половину поля. Преміум-спонсор показу Вібет Україна. Разом сильніші.
Калітинцева нам показується. Довга передача. Це Дубко. Його пас. На місці Кампуш. І знову боротьба. Цей раз, по-моєму, Логінов переправляє м'яч на лівий фланг. Тут Нагієв веде боротьбу із Шулянським. Петро Нагієв прийшов із Інгульця, так само, як і Запорожець. В запасі сьогодні Євген Запорожець. У передніх матчах грав. Зокрема, з'являвся в поєдинку проти Минаю і весь матч відіграв Євген Запорожець на позиції центрального халбека. Відпустив себе м'яч, потім поставився у підкаті Тарас Мороз. Вишневський лишає м'яч на Гієву. Щільно грають суперники. Непевно, Олександрія пресингує на своїй половині поля. Важко розігрувати комбінації оболоні, важко виходити на ударні позиції. Дальній удар Черненка, мабуть, один із найгостріших епізодів в нашому матчі. Копина спокійно назад відіграє Єрмаков. Випустив м'яч Єрмаков і кутовий не обов'язковий. Кутовий привозить на свої ворота Георгій Єрмаков. Не став грати в один дотик, там перед ним стояв партнер по команді, а Єрмаков хотів якраз повернути сюди на правий фланг і поки видивлявся партнерів м'яч по-зрадницьки через цю лінію перекотився. Ну давайте подивимося на цей кутовий. Якими силами гості підуть до чужого штрафного майданчика. Там і Мороз, там і Дубко, і Приймак. Висока подача, спроба удару. Ще один кутовий. І Калюжний лежить на газоні. Враження, що йому голову влучили. Давайте ще раз подивимося. Не зовсім зрозумів, що тут відбулося. Ну, ліктем так, трохи допрацьовував суперник. Це був Владислав Приймак і дістається Калюжному ще один кутовий. Тридцять восьма хвилина зустрічі. Калюжний вже на своїх двох. Знову ж таки, чимало гравців. Гости у чужому штрафному майданчику. Удар по воротах відбувся. Вишневський пробив, але далеко від площини воріт пробиває Олег Вишневський. Звідти важко забити головою. Саме із такою подачею, так, але спробував принаймні Вишневський завдати удар в цьому епізоді і завдав таки. УПЛ 1+1 медіа та фонд «Повернися живим» запускають проект «Ліга аеророзвідки 3.0». Ціль – зібрати 48 мільйонів гривень на 16 спеціально обладнаних мобільних пунктів управління безпілотних авіаційних комплексів. 16 клубів, 16 бусів. Переходьте за QR-кодом на екрані і підтримуйте збір від імені улюбленого клубу. Тим часом Шулянський пробив по воротах, пробив дуже неточно. І, мені здається, саме рішення трохи обурило Руслана Ротаня. Можна було там грати за рахунок партнера. Дальні удари сьогодні використовують футболісти Олександрії як метод загострення атак. Бачили ми удари Калітвінцева, Кулаков так бив здалеку. Зараз Шулянський вирішив пробивати з солідної дистанції. Так. За ударами тут повна перевага. Я боюся помилитися, по-моєму, вже після того моменту, як нам показали 12 ударів по ворота, кілька разів пробивали підопічні Руслана Ротаня, так що цих ударів десь 14. Але без зиску, без реалізації поки що це все. У Болоні не скажу, що вирівняла гру, але частіше з'являється команда Валерія Ващенка на чужій половині поля. Нам сьогодні показують ті гравці, які не з'являться. Немає, між іншим, Клецена Карвальо до Сілова або просто Де в запасі. Жоан Олвіна. Він же Безерра на лаві для запасних. Саме як і інший футболіст із Бразилії. Ні, Джованні немає. Джованні і Де немає, от вони там разом сидять. Джованні був десь
проанонсований навіть як гравець стартового складу, але насправді не потрапив до заявки на цей матч, так само як і Де. Я розумію, так не можна себе вести для того, щоб запишеш. Хтось із помічників Валерія Івашенка отримав жовту картку за розмови. Так, зіграв. Португалець Кампуш ліктем. Мені здається, ці претензії були справедливими, але тут ключові слова від Ярослава Козака, так не можна висловлюватись. Віталій Груша отримав цей дошкульний, такий дуже неприємний удар в шию. Руша зараз за межами поля, отримує допомогу. У нас лишається приблизно 4 хвилини до завершення цього протистояння до завершення першого тайму цього протистояння Олександрія Оболонь. І ще нічия 0-0. І, мені здається, найцікавіше все відбудеться в цьому матчі в другій частині зустрічі. Не те, що перспектив немає жодних побачити гол до перерви. Вони завжди є, але от за такої гри радше за все матч завершиться, перший темп завершиться з результатом 0-0. Шулянський, він подає, непогано. Халітвінцев сам не б'є, віддає передачу, падіння. І арбітр призначає пенальті. А ось вам і ймовірність того, що перший тайм завершиться в нічі 0-0. Одразу мої слова спростовує. Арбітер, призначаючи пенальті. Так, ці пенальті потрібно ще забити. Груша, який повернувся на футбольне поле, щойно у спину суперника відштовхнув. І Олександрія отримає право на виконання 11-метрового удару. Давайте ще раз подивимося. Як Шулянський зіграв на Калітвінцева, того, по-моєму, немає положення поза грою. Влад класно скинув на партнера по команді. Тут Копину, по-моєму, збивають. Так, Юрій Копина, правий захисник, включився в цей епізод. Зрозумів, що можна випередити суперника. І Груша своєю лівою ногою б'є по нозі опонента. Арбітер Ярослав Козак вказує на позначку. Мені здається, все очевидно. Був поштовх, був ще й удар по нозі, мені здається. Так, Груша. От, я не знаю, коли він вийшов на футбольне поле. Можливо, от, як тільки дав дозвіл головний суддя повернутися, Груша чимдуж побіг до власного штрафного і одразу суперника збив. Можливо, такий сценарій. Пенальті буде виконувати Іван Калюжний, наскільки я розумію. 44-та хвилина зустрічі. Назарій Федорівський спробує залишити свої ворота в недоторканності в першому таймі. Калюжний напроти нього, Іван Калюжний. Посеред сезону прийшов із ЛНЗ Калюжний до Олександрії. Ну що, дає свисток Козак, Калюжний проти Федорівського. Калюжний розбігається, він б'є і тягне! Назарій Федорівський! Давайте не будемо забігати наперед, тому що Федорівський потягнув пенальті і в попередньому матчі проти Минаю від Устименка, але потім арбітер сказав перебити. Через це були претензії у тренера Оболоні до Максима Козиряцького. Ось тут ключовий момент. Чи залишалася нога на лінії? Ну, пробив не сильно Калюжний. Пробив не сильно і Федорівський потягнув. Мені здається, дуже легко. Виходить м'яч за межі футбольного поля, так, не будуть перебивати, так що все чисто було від Назарія Федорівського. Засейвив він цей 11-метровий. У матчі, якому не забив Кирило Ковалець, згадуємо. Причому такий поєдинок був досить екстремальний з Минаєм. Команда вигравала 2-1, Ковалець не забив, не зробив, рахунок 3-1, потім Минай. Ну, по-моєму, такий сценарій. Потім Минай в другому таймі два м'ячі після стандартних положень забив. Ще й Ковалець був вилучений у цій грі. Тому сьогодні поміняли пенальтиста. Калюжний підійшов до м'яча, але пробив дуже не сильно. Калітвінцев, його удар, ух, як пробиває Владислав Калітвінцев. Божевільно якийсь постріл з рикошетом.
Ось тут уже, мені здається, Федорівський не тягнув би аж ніяк цей м'яч, але пощастило. Пощастило, що не залетіло від приймака. Ось так перспективно дуже летіло у дев'ятку, але м'яч так трохи зачепив сітку зовнішнього боку. Кутовий удар буде. Кутовий удар буде. Олександрієць, по-моєму, шостий кутовий. Підтягуються і центральні захисники. Тут Кулаков веде боротьбу з Морозом. Черненко має претензії до Кулакова, так? Ну, серйозна напруга в цьому матчі. Напруга досягає свого апогею в першому таймі. Мені здається, саме такі слова тут максимально влучні. Контратака буде в оболоні? Ні. Не точна передача, не встигає Вишневський. Та й пас був туди в вільну зону, не персонально на Вишневського. Ось тут боротьба, скидка. Немає нікого із партнерів в цьому місці, у чужому штрафному майданчику. Ну і один із гравців гостей зазнає ушкодження. 2 хвилини арбітр компенсовує до першого тайму. Кампур сьогодні ліктями працює. Дай Боже. Не перший епізод, коли португалець дозволяє собі ось так от зіграти. Ну, тут він відіграв не настільки брутально, як в одному з попередніх епізодів. Дивимося на цей удар Калюжного. В кут воріт м'яч летів, ніби хороший удар. Але Федорівський був готовий саме до такого пострілу. І тому 0-0 після першого тайму у матчі Олександрія-Оболонь в перенесеному поєдинку 15-го туру. На стадіоні Ніка грають. Олександрія знову не реалізувала пенальті. На цей раз схибив із позначки Іван Калюжний. От, бачите, ці два футболісти, які не забили останні два пенальті. Ковалець, Калюжний зараз разом ідуть в напрямку підтрибунних приміщень. У Олександрії повна перевага, що стосується і володіння м'ячем, і ударів. Зараз ми цю всю статистику побачимо. Оболонь захищається великими силами. Оболонь теж сьогодні претендент на очки, теж хоче здобути такі потрібні бали. Нагадаю, що ця команда йде в зоні перехідних поєдинків, і Оболонь поки що не пропустила. Так само не пропустила і Олександрія. Отже, дивимося на статистику. Так, трьохразова перевага за ударами 15-5. 4 влучання в Олександрії, в Оболоні жодного. За кутовими 6-3. За фолами частіше фолили, бачимо, гості. І одна жовта була у Калюжного якраз на початку зустрічі. Офсайдів взагалі в нашому матчі немає. От такі от цифри. І, друзі, зараз ми робимо невеличку паузу, а потім повертаємося на стадіон Ніка. Перерва. В цей непростий час ми бачимо свою місію в тому, щоб вселити людям спокій та впевненість. Ми – це українська компанія «Агровіста». Один з найбільших аграрних холдингів Східної Європи. Української прем'єр-ліги. Української прем'єр-ліги. В цей непростий час ми бачимо свою місію в тому, щоб вселити людям спокій та впевненість.
Ми – це українська компанія «Агровіста». Один з найбільших аграрних холдингів Східної Європи. Шановні друзі, повертаємося ми на стадіон «Ніке», де проходить матч перенесений. Матч 15-го туру української прем'єр-ліги Олександрія Оболонь. Після першого тайму рахунок не відкрито 0-0. І був один дуже цікавий епізод наприкінці першого тайму, коли арбітер цього матчу Ярослав Козак призначив пенальті. І цей пенальті не реалізував Іван Калюжний. Пенальті було призначено за те, що збивав Віталій Груша, штовхав свого суперника, чи в спину, чи, можливо, там і внизу був контакт, падав. Юрій Копина, правий захисник, і Калюжний пробив точнісінько в кут воріт, але Назарій Федорівський свою команду врятував. Між іншим, дуже важлива інформація, у Федорівського сьогодні день народження, 27 років він святкує. От такий подарунок собі вже в першому таймі зробив, відбитий пенальті, подивимося, чи вдасться Федорівському залишити свої ворота в недоторканності. У Олександрії повна перевага в першому таймі. Ми бачили статистику. 15 ударів, 5 у суперника. У Олександрії 4 влучання в площину воріт. Першим номером сьогодні грає команда Руслана Ротаня. Це, в принципі, і очікувалося. Перевага є, але і Оболонь іноді кілька разів дуже перспективно підходила до воріт Георгія Єрмакова. Були дальні удари, в тому числі від Руслана Черненка, згадуємо цей стандарт. І бачимо, що на другий тайм підготував Валерій Іващенко подвійну заміну. Вийде Ігор Краснопір під 95-м номером, найкращий бомбардир команди. Нагадаю, 4 м'ячі у Краснопіра. І з'явиться Єгор Прокопенко під 24-м номером. Кого вони поміняють, не бачили ми четвертого суддю, який підняв табло, це Денис Резніков. Але з'ясуємо по ходу зустрічі. Зараз, мені здається, титрами будуть підтверджені ці заміни. Так, Віталій Груша поле залишає. Груша якраз цей пенальті, можна навіть так сказати, привіз, так, який не реалізував Іван Калюжний. Краснопір або Тарануху, або Вишневського. Так, Олег Вишневський поле залишає. Виходить молодий Ігор Краснопір, гравець молодіжної збірної. І в мене є можливість вам назвати склади. У Олександрії склад стартовий, замін по перерві не було. Олександрія сьогодні в червоній формі грає. Георгій Єрмаков захищає ворота, 44-й номер. В захисті Юрій Копина, 30-й. Мігель Кампуш, 26-й. Сергій Логіну, 18-й. Олександр Мартинюк, 24-й. В середній лінії Іван Калюжний, 25-й. Єдиний футболіст, так, на обидві команди, який отримав жовту картку. У першому таймі ні, ще Груша отримав жовту. Ну, Груші вже на полі немає. Єдиний з тих, хто лишається на полі із жовтою. Кирило Ковалець, 6-й. Микола Михайленко, 91-й. Влад Калітвінцев, 9-й. Артем Шулянський, 11-й. Андрій Кулаков, 10-й номер. Такий склад у Руслана Ротаня. Валерій Іващенко двох футболістів поміняв. Отже, Назарій Федорівський, голкіпер, перший номер. В захисті грають Павло Лук'янчук, 16-й, Владислав Приймак, 3-й, Валерій Дубко, 37-й, Олександр Осман, 5-й. Середня лінія, Руслан Черненко, 17-й, Тарас Мороз, 4-й, Дмитро Нагіїв на полі лишається, 33-й номер. Замість Віталія Груші вийшов на поле Єгор Прокопенко. Це та ж сама позиція, це лівий фланг півзахисту. І попереду Ростислав Тарануха, 8-й номер, і поруч із ним Ігор Краснопір, номер 95-й. Такий от склад у Оболоні. Ярослав Козак, ще раз нагадую, цей матч обслуговує. Асистенти Сергій Дарійчук, Олександр Дашко, Денис Резніков, делегат Геннадій Сушко, спостерігач Сергій Задіран. На ВАР працює Дмитро Кубряк, асистент ВАР Денис Марченко, спостерігач ВАР Сергій Лисенчук. Порушення правил з боку Мороза. Штрафний для Олександрії призначає суддя. І більше того, Тарас Мороз отримує жовту картку. В нашому матчі не було гравця, який на полі і жовтою у Оболоні тепер є.
Це опорний півзахисник Тарас Мороз. Давайте подивимося за цим епізодом, чи тягнуло тут все на жовту. Ну так, тягнуло. Втратив м'яч. Вирішив Мартинюка так от прихопити відверто за футболку. Це оцінив належним чином головний суддя цього матчу, призначивши стандартне положення. Калітвінцев, він подає удар оригінальний, рятує свою команду Федорівський. Добивання було від Кулакова, так? Хороший сейв від Федорівського. І тут добивання, дивлячись, яке було від Кулакова. Міг по м'ячу вдарити, міг і по обличчі своєму супернику вдарити центрфорвард Андрій Кулаков, який, між іншим, в першому таймі не використав вихід віч-навіч. Хороший шанс був у десятки. Давайте ще раз дивитися на цей епізод. Оригінально. Дуже оригінально пробив Кулаков. Якраз завдав удару Кулаков, а добивав там вже хтось інший. Це саме Андрій Кулаков так зорієнтувався і, по суті, п'яткою завдав цього удару. Хочеш забити гол у ворота ворога, але досі не знайшов команду мрії? Тоді приєднуйся до підрозділів активних дій ГУР-МО. Скануй QR-код, який ти бачиш на екрані, переходь за посиланням та приєднуйся до команди своєї мрії. Влаштуй гуркіт ворога. Повна концентрація. Так зараз має бути у Олександрії під час оборони, власне, Болонь заробила кутовий, між іншим за кутовими повна перевага у Олександрії в цьому матчі. 6-3 тепер вже. Краснопір у чужому штрафному майданчику. Гравець, який вийшов по перерві, 21-річний форвард молодіжної команди України. Він був у чужому штрафному майданчику, туди, правда, м'яч не долетів. До основної густини футболістів погано подав Черненко. Важливо не припуститися помилки, важливо не обрізатись. Спокійно назад на Федорівського грає хтось із захисників. Федорівський вперед. Копина за бокову лінію, м'яч вибив. Одразу вкидання від Олександра Османа. На фланзі спроба пройти. Це Осман якраз. З-під Мігеля Кампуша виконував передачу. І аут буде для Болоні у цій ситуації. Преміум спонсор показу Вібет Україна. Разом сильніші. Коля, то ж саме. Серий, внимание! Коля, со свини! І знову Черненко. Ну, я думаю, що на цей раз краще подаватиме Черненко. Четвертий кутовий у Болоні. Другий вже в другому таймі цього матчу. Висока подача. Між зависає в повітрі. Подивіться, забули абсолютно Лук'янчука. У чужому штрафному майданчику Павло Лук'янчук, на моїй пам'яті, так не підключався до атак своєї команди. Мені своєї роботи вистачало. Ми відзначали його дуель із Артемом Шулянським. Таке враження, що забули про 16-го номера. Там більша увага була прикута до Краснопіра, до Приймака. Лук'янчук залишився один, там причаївся і таки пробує у поворотах. Непогано проривається. Це Шулянський, по-моєму, з'являється на правому фланзі. Шулянський його передача в центр. Удар по воротах проситься. Я вже навіть сказав, що удар відбувся, але це такий удар. Це навіть не в напрямку воріт м'яч полетів. Мартинюк, лівий захисник. Ну, лівий захисник, як правило, лівоногий. Так, і тут права нога. Самі бачите наслідки. УПЛ, 1+1 медіа та фонд «Повернися живим» запускають проект «Ліга аеророзвідки 3.0». Ціль – зібрати 48 мільйонів гривень на 16 спеціально обладнаних мобільних пунктів управління безпілотних авіаційних комплексів, 16 клубів, 16 бусів. Переходьте за QR-кодом на екрані і підтримуйте збір від імені улюбленого клубу. Так, удар у поворотах ми не побачили. На куті штрафного майданчика м'яч у Копини, той навішує. Не доходить справа до удару, там досі хтось лишається лежати у чужому штрафному із гравців Олександрії. Можливо, хтось зазнав ушкодження. Логінов спокійно, як працює з м'ячем. 33-річний Логінов і у воротарському майданчику у Болоні є гравець, який отримав пошкодження. Це, по-моєму, Шулянський. Так, 11-й номер. Обличчям в землю лежить футболіст Олександрії. Артем Шулянський, найкращий бомбардир команди. В першому таймі кілька дальніх спроб було в його виконанні. І ці спроби не зовсім далі.
абсолютно якось на рівному місці. Так була боротьба із Османом, який м'яч зрештою вибив. Шурлянський, мені здається, невдало приземлився. От я не бачу тут наступу, не бачу тут якогось степінгу. Ну, в будь-якому разі Осман свою роботу виконав, тобто тут не розглядається цей епізод, там, як пенальті чи щось таке. Він м'яч вибив. А потім уже при приземленні міг в теорії Олександр Осман наступити на ногу Шулянському, але я не побачив там стороннього втручання, скажімо так. Ну, якщо Шулянський не зможе продовжити участь в цьому матчі, це може бути втрата. Звісно, є там бразилець Жуан Алвіна. Може вийти Євген Смирний чи Денис Костишин. А може ще вийти Біляєв, між іншим. Мені здається, це найімовірніша заміна Шулянському Олександр Біляєв. Говорив Руслан Ротань, що Біляєв дуже непогано на заміну виходить. З ним команда додає в плані креативу, в плані командної швидкості атакувальної. Сьогодні, можливо, теж бачимо у грі Біляєва. І це гравець фактично тієї ж позиції, що і Артем Шулянський. Помиляється Логінов. Спробував один в один пройти свого суперника. По-моєму, Нагієв це був... Ні, це не Нагієв. Нагієв зараз кидатиме за боковою. Це був Краснопір. Ось Нагієв. Де подача. Головою грає Логінов. Розвертається і втрачає м'яч Микола Михайленко. Нагієв низом на цей раз пас віддає. Логінов встигає. Логінов на Михайленка. Знову від Миколи Михайленка втрата Нагієв. Спробував, мені здається, кутовий більше заробити, ніж подати до чужого штрафного. Непогано. Удар по воротах. Черненко бив. Контратака Олександрії. Ковалець дуже мудро зіграв. Вже читав передачу на правий фланг суперник. Вирішив притримати коней, так, залишити м'яч своєї команди. Кирило Ковалець. Як зравець оболоні. Правда, було це дуже і дуже давно. Коли Кирило виступав за столичний клуб. Так, виходить замість Артема Шулянського Олександр Біляєв. В нинішньому сезоні один м'яч забив, одну передачу віддав Біляєв. Забив якраз у ворота Чорноморця, вже коли команда грала в меншості. Так, двічі вдалося Олександрії забити. Нещодавний поєдинок 23-го туру української прем'єр-ліги. Якщо ви якийсь тур, або якийсь матч, або якийсь момент пропустили, хочете щось переглянути із світу української прем'єр-ліги, то підписуйтеся на телеграм-канал УПЛ-ТБ. Там ви знайдете всі голи, важливі новини, актуальні події. Жорсткувато було зіграно, причому у Мороза, згадуємо, є жовта картка. Так, Мороз на старті другого тайму отримав попередження. Ось тут дозволяє собі так жорстко грати. Тарас Мороз. Ковалець оригінально. Розіграш, який удар по воротах відбувся. Класно було зіграно. Порушення правил. Це все не тягнуло на жовту картку. Біляєв фолив. Давайте дивитися ще раз, кого на удар вивели. Калітвінцева вивели. Ну, цього слід було очікувати, тому що у Влада Калітвінцева, мабуть, найсильніший удар. Серед усіх футболістів Олександрії саме він володіє таким потужним пострілом за меж штрафного майданчика. Перша заміна у Олександрії, і це заміна вимушена. Біляєв, колишній гравець ФК Львів, виходить на футбольне поле під 21-м номером. 24 роки вже, хоча, знову ж таки, зовні нагадує більше 18-річного футболіста Олександр Біляєв. Починав у Дніпрі, потім Дніпро-1. Уродженець саме міста Дніпра.
атакувальний хаубек, лівий атакувальний хаубек. І зараз, мені здається, заміни ще підуть у Валерія Іващенка. Нагадаю, що по перерві він випустив Єгора Прокопенка, випустив Ігора Краснопіра. Такий от поєдинок, де, знаєте, обидві команди претендують на три очки. Олександрії була тотальна перевага лише на початку зустрічі, потім десь плюс-мінус вирівняли групу підопічні Валерія Іващенка. Знову ж таки, Олександрія додала наприкінці першого тайму, але зараз от, як не сказав би, що команда Ротаня має якусь перевагу. Десь сміливіше заграли кияни, сміливіше заграли підопічні Валерія Іващенка. Бачимо, як виносить Артема Шевлянського. Є сподівання, що все буде гаразд із одним із лідерів Олександрії. Назад відіграє Тарас Мороз. Переведення на протилежний фланг. Тут Лук'янчук. Проти нього працює Мартинюк. Меч повертають собі гості. Непогано. Черненко відіграв на Краснопіра, той повертає на Черненка, той навішує до чужого штрафного майданчика, падає, хотів завдати удару Прокопенко, але перед ним був захисник, який просто своєю присутністю надавав можливості завдати удару. Єгор Прокопенко. У нас 5 років. Прокопенко. Футболіст лівого флангу середньої лінії. Так, це пряма заміна якраз Віталію Груші. І структурно нічого не помінялося в оболоні з появою Прокопенка і Краснопіра. А от для Олександрії показує суддя Ярослав Козик. Валець, непогано. Калюжний вперед пішов, Калюжний був збитий своїм опонентом, це жовта картка, так, Прокопенко якраз. Змістився в центр Прокопенко, десь страхував опорників, але зачепив суперника, була перспектива дуже хороша у цієї атаки, свою жовту отримує. Зараз вже 60-та хвилина йде, не зайвим буде задати, хто є в запасі у обох команд. Так? Мені здається, зараз і Руслан Ротані, і його візаві Валерій Іващенко почнуть робити заміни. Отже, у Олександрії в запасі два голкіпери Віктор Довгий, Микита Шевченко, польові гравці Антон Кравченко, Даніл Скорко, Кирило Сігеєв, Олександр Біляєв вже вийшов, Жоан Алвіна, Євген Смирний, Денис Костишин, Денис Шостак, Богдан Білошевський і Владислав Погоріл. Після цього стандарту поговоримо про запасних оболоні. Літвінцев. В теорії може і пробити. Вже в першому таймі були подібні епізоди, коли ми говорили, що Калітинцев може завдати удару, але він все ж таки подавав. І тут теж просто ця подача. Вже Влад Калітинцев, він навішує до чужого штрафного майданчика. Головою грає Валерій Дубко. Валець вирішив, що нехай краще буде аут. І от зараз під час цього ауту відбудеться заміна. У оболоні з'явиться Олександр Чернов, це захисник. Цікаво, кого поміняє, не тільки він. Не тільки там Чернов. Подвійна заміна навіть відбудеться. Мороз іде з поля, у якого жовта є Нагієв іде з поля. І з'явиться так само під 19-м номером Сергій Косовський. 25-річний син, так, Віталія Косовського. Олександр Чернов може зіграти і в опорній зоні. Хоча це за своєю природою правий півзахисник, так, або правий захисник. Подивимось. Мені здається, більш універсальний. Бачили на кількох місцях в нинішньому сезоні молодого 21-річного вихованця Волині. Ковалець проштовхує туди м'яч вперед.
Тут Чернов якраз поборовся і довгий пас. Довгий пас уперед. Тарануха у чужому штрафному майданчику. Тарануха вирішив пробивати Ростислав і на місці голкіпер. Єрмаков, по-моєму, у другому таймі вперше так по-серйозному вступає в гру. Так, хто ще є в запасі у Оболоні? Тут, між іншим, заміна тільки одна лишилася у Валерія Іващенка. Голкіпери Артем Кичак і Денис Матченко, польові гравці Данило Карас, Артем Вовкун, Євген Запорожець, Сергій Суханов. І вже вийшли на футбольне поле. Олександр Чернов, Сергій Косовський, Єгор Прокопенко і Ігор Краснопір. Вже 4 заміни проведено. У Руслана Ротаня, нагадаю, тільки Олександр Біляєв поміняв по позиції Шулянського, який зазнав ушкодження. Втрата головного бомбардира команди Шулянського, нагадаю, 5 м'ячів може бути досить суттєвою. Біляєв, його передача не проходить. Важко було розвернутися у вальцю. Могинов непогано. Каліт, він це подає з лівої ноги, там був рикошет, тому Черненко так легко головою зіграв без супротиву від суперників. Осман біжить, непогано, підключає до цієї атаки. Не підключає Ігоря Краснопіра. Можна було б зіграти і точніше. Тарануха нагадав про себе цим ударом. Лагінов. Так, матч у нас з точки зору напруги, з точки зору інтриги, те, що треба, так? Команди в рівних умовах, в тому плані, що 13-го грали вони свій попередній матч. Оболонь проти Минаю, Олександрія проти Київського Динамо. Більше того, Олександрія ще й більшості грала протягом левої частки цього матчу. Питання в тому, хто свіжішим підійшов до цього поєдинку. Мені здається, отримаємо ми відповідь на це запитання в заключній частині цього матчу. Хто більше сил заощадив, не знаю, сьогодні і в попередніх своїх поєдинках. Справді, ці останні хвилини можуть стати чемпіонськими раундами. Преміум-спонсор показу Вібет Україна. Разом сильніші. Зараз непогано м'яч приборкав Тарануха, ледь не увійшов до чужого стартного майданчика. Два голи в нинішньому сезоні забив Ростислав. В цьому році не відзначався. Взагалі мало хто забивав. Приймак забив Минаю. Черненко забив переможний Поліссю. Краснопір забив Чорноморцю в першому матчі 2023 року. Хайленко зазнає ушкодження, це може бути серйозна втрата. Ну, в принципі, є там крило Сігієв на його позицію. Є інші гравці, але згадаємо слова Руслана Ротаня, так? Михайленко – ключовий гравець, один із ключових. Коли він на полі, у нас є структура, краще працюємо із м'ячем, розуміємо один одного краще. Показують нам Назарія Федорівського. Сьогодні йому 27 років виповнюється і пенальті потягнув від Калюжного наприкінці першого тайму. Нам якраз показують, що ногу він залишав на лінії. Не так, як в попередньому турі. Тоді Максим Козиряцький десь керувався буквою закону, так? Під час удару ноги не були на лінії. Обидві, причому, не були на лінії. Потім уже з другої спроби Устименко забив, і це викликало якийсь такий емоційний коментар від головного тренера Оболоні, від Валерія Іващенка. Вже Біляєв отримує жовто. Ярослав Козик. Жовто витягнув для футболіста, який щойно вийшов на футбольне поле. Ну, за шию схопив Чернова в цьому епізоді. Два такі невеличкі на зріст футболісти. Два
два гравці, знаєте, ніби це якийсь чемпіонат U17. Ми спостерігаємо, вели боротьбу один із одним. Перестарався в цій боротьбі Біляєв. УПЛ, 1+1 медіа та фонд «Повернися живим» запускають проєкт «Ліга аеророзвідки 3.0». Ціль – зібрати 48 мільйонів гривень на 16 спеціально обладнаних мобільних пунктів управління безпілотних авіаційних комплексів, 16 клубів, 16 бусів. Переходьте за QR-кодом на екрані і підтримуйте збір від імені улюбленого клубу. Зараз Олександрія намагається виманювати суперника на власну половину поля. І зверніть увагу, як оболонь готова високо пресингувати опонента. Все те, чого не було в першому таймі. Зараз на просторі Олександрія може грати, але потрібно чіплятися за м'яч, потрібно його зберігати, так, щоб цей простір використовувати. Втрачає м'яч Кулаков. Хорошо. Дисципліну сьогодні демонструє команда Валерія Іващенка. Ігрову дисципліну, колективну організація на непоганому рівні, так? Десь оболонь дуже приємно дивує. Знову ж таки, оболонь мало забиває. Ми говорили, що в 7 матчах цього року було забито тільки 3 м'ячі, але от той самий Дніпро один виграв 1-0. Кривбас виграв у оболоні 1-0. Шахтар забив 3 м'ячі ворота оболоні. Верес теж такі 2 провали були. В цих матчах ми вже згадували, що була схема з 3 центральними захисниками. От Валерій Іващенко повернувся до 2 центральних оборонців. У попередньому турі проти Минає, нагадаю, це була Нішея 1-1 сьогодні теж. Таку структуру ми бачимо. Це принесло користь, між іншим, те, що команда з четвіркою захисників виходить, 2 центральних, 2 флангових. Ну, тут непорозуміння. Копина має претензії. Зробив заміни Валерій Іващенко. І ви знаєте, це пожвавило команду. У оболоні 4 заміни. В контексті щільного графіку зараз десь навіть є перевага в плані фізики, мені здається, у оболоні. Руслан Ротаня вийшов тільки Біляєв замість Шулянського. І не забуваємо, що це заміна вимушена. Можливо, зараз потрібно відреагувати і Ротаню своїми замінами. Ну куди? Логінов зараз, звісно, добіжить, але це неправильно, це дуже неправильно. Те, що вкинули. Попросив же ж Логінов, що не водьте м'яч в гру, я тут зазнав ушкодження. Косовський, як і батько, грає на лівому фланзі півзахисту. Вийде за поле і все. Логін уже ж навмисно вибив за межі футбольного поля, щоб йому там допомогу якусь надали. Він же ж показав всім своїм виглядом, чому не дотримувалося ось цього правила фейерплей гості. Це не зовсім зрозуміло. Зрештою, вони мали право вкидати за бокової. Заміни зараз підуть у Олександрії. Це реакція на те, що після замін суперника Олександрії стало важче грати, так? Логінов заміну попросив, тобто це буде заміна по позиції. Антон Кравченко має з'явитися на це місце. Тарануха прострілював, міг замкнути цю передачу Ігор Краснопір трохи. Не підлаштувався під цей м'яч. Логінов йде з поля і Владислав Калітвінця. Подвійна заміна відбулася. Білошевський. Це несподіванка, що Білошевський виходить. І Безера, це Жуан Алвіна Безера. Богдан Білошевський мало грав в цьому чемпіонаті, тому так одразу його не впізнав. Подивимося, що з цього вийде. Білошевському 24 роки, і це його 7-ма поява в нинішньому сезоні. Вихованець київського «Динамо». В Десні свого часу був в Чорноморці. Не очевидне таке рішення, так, випустити Богдана Білошевського на футбольне поле.
Десь Жуан Алвіна, він прогнозувався. І в попередньому матчі... В попередньому матчі на 74-ті поміняв Шулянського. Показує нам онлайн-турнірну таблицю. 25 очок у Олександрії. Це відповідно до нічиєї 0-0. 20 очок у Болоні. В принципі, Олександрія таким чином наздоганяє Колос, якщо все так і завершиться. А Оболоння випереджає Верес. Ну, тут 14 місце, що 14 – це не так важливо. Важливо все-таки вистрибнути із цих небезпечних позицій, куди за межі не топ-четвірка, а чотирьох найгірших. Ну, от зараз Алвіна віддає передачу, удар, гол, забиває. Забиває Олександрія, і Михайленко відзначається. 1-0 попереду господарів. Микола Михайленко опинився там, де треба, і він реалізовує свій шанс. І визначаємо, так, Жуан Алвіна Безера. Бразилець виконує цей пас. Взагалі, це перші дотики були від Безери у цьому матчі. Колишній гравець Васко. Ну, я не знаю, можна тут говорити, бере на себе ініціативу. Мабуть, що так, у чужому штрафному опинився, трохи собі на хід прокинув. Давайте ще раз подивимося. Перша була помилка від Османа. Ковалець, по-моєму, зіграв на Безеру, той прострілив. Ні, це не Ковалець, це був Кулаков. Безера, так, до лицевої собі прокинув, нічого особливого не робив, але пас, який видав, туди, куди треба, де вже набігав Микола Михайленко. Другий гол в нинішньому сезоні забиває Михайленко. Олександрія виходить уперед, але ось тут не допрацювали. Це почалося із обрізки. Другий гол забиває Михайленко і другий гольовий пас в нинішньому сезоні віддає Жуан Алвіна Безера. Саме Жуан його називають, так? За деякими даними Хуан, але Хуан це якби він був іспанцем чи аргентинцем. Михайленко. Михайленко відзначається і дуже важливий гол. Так, ну тут ще мають підтвердити легітимність цього взяття воріт судді. Мені здається, там ніяких офсайдів не могло бути. Ну, давайте дочекаємося. Офсайд. Таке могло бути. Таке могло бути і було. Угу. Таке могло бути і було положення поза грою. Передчасні радощі. Виходить, що у Жуана Алвіни, бразильця, було положення поза грою. Там дуже тоненький, але офсайд фіксують судді. На ВАР сьогодні головний Дмитро Кубряк. Лінію прокреслили і знайшли офсайд. От зараз яка панічна передача і виходить голкіпер, виходить Єрмаков, свою команду рятує, причому дістається футболіста у Болоні. По-моєму, Єрмаков був першим на м'ячі, вже за інерцію налетів на суперника. Дивимося. Дуже неохайно віддав португалець Кампуш в цій ситуації. Тарануха висмикнувся. Тарануха. Ні, м'яч зіграв Єрмаков. Десят шоста хвилина цієї зустрічі. Кутовий буде виконувати Оболонь. Гол забили Олександрія, який не зарахували. І пенальті виконували і не забили. За кутовими 6-6. Ось це, мабуть, підтвердження моїм словам, що Оболонь вирівняла гру. В першому таймі була перевага за цим показником подвійна. По-моєму, в другому таймі Олександрія жодного кутового не виконала, в той час як суперник наздогнав. Що розглядаю цей епізод на предмет пенальті. Ну, так я собі в м'яч точно грав Єрмаков. Давайте дивитися з іншого ракурсу, з максимально зручного. Тарануха перший. Ні, ногою ж зачепив цей м'яч Єрмаков. Ні, піде подивиться Ярослав Козик. Які в нас сьогодні повороти долі в цьому матчі. Можуть гості отримати право на пенальті.
І тут має вирішувати сам Ярослав Козик, досвідчений арбітр із Мукачевого. Нагадаю, що 137-й поєдинок в УПЛ проводить Ярослав Козик, його покликали. Ну, в динаміці б. Дивимося, от праву ногу викидує, Тарануха собі на хід ніби туди в бік хоче прокинути. І зачепив же ж Єрмаков цей м'яч ногою. Це може бути йому виправданням. Просто Єрмаков міг налетіти на Тарануху раніше, ніж зачепив цей м'яч. Та ні, ніби нічого такого немає. Не знаю, пенальті, на мій погляд, тут не має бути, але це на мій погляд. Ну, навіть по тому, як м'яч підстрибнув. Єрмаков зіграв у цей м'яч. Летів би Георгій Єрмаков не ногами на цей м'яч, а вперед руками, так сміливо. Там, звісно, був би ризик того, що травму міг отримати. Здається, ніяких питань би не було. Ну що, арбітер? Пенальті призначає. Угу. А це так-так. Я не знаю, ведучі, експерти в студії на ютуб-каналі УПЛ-ТБ розберуть цей епізод. Зіграв Єрмаков м'яч, потім на суперника налетів, але ж м'яч було зіграно. Закликаю вас подивитися після матчу у студію розбір польотів. Епізод дуже контроверсійний і, я чесно кажучи, трохи здивований, що пенальті було призначено у цій ситуації. Але тут, мені здається, потрібна оцінка не коментатора, а арбітра, фахівця в цій справі. Все-таки покликали ж головного суддю Ярослава Козика, і він прийшов до висновку, що це пенальті. І зараз уже право на пенальті у Болоні. Тарануха проти Єрмакова. Ростислав Тарануха пробиває і забиває. Забиває у Болонь на виїзді. Ворота Олександрії. 80-та хвилина зустрічі. Попереду команда Валерія Іващенка. Реалізовує дуже чітко. Дуже потужний удар, хоч і вгадав Георгій Єрмаков напрям польоту м'яча. Але це його не врятувало, тому що дуже сильний удар. Дуже сильний удар, ще під опорною ногою. Якраз під Єрмаковим м'яч пролетів. Дуже близьким був 22-річний Єрмаков до того, аби цей удар відбити. І Оболонь вперше забиває на виїзді із листопада 23-го року. Переривають дуже серйозну таку безгольову посуку, яка налічувала до цього поєдинку 402 хвилини. Тут суперечка теж іде з того приводу, чи був пенальті, чи ні. 1-0. Преміум-спонсор показу «Вібет Україна» разом сильніші. Що, лишається у Олександрії на все про все 10 хвилин, плюс те, що компенсує арбітр, щоб врятувати цей поєдинок. Було, не дивлюся, чи грала на 0, ну і з Поліссям, так, коли виграли. Так. Але там було вилучення у Поліссі. Вже ж Олександрії вилучення не було. Єрмаков свою жовту отримав, коли збивав Тарануху, коли було призначено пенальті. Для Таранухи в нинішньому сезоні, наскільки я розумію, це перший гол. Він виконав цей пенальті, забив, він цей пенальті і заробив. Ні, для Таранухи це не перший гол, це третій гол, це третє взяття воріт у цьому сезоні. Але перший гол якраз вже в цьому році. Іде подача. Біляєв його простріл у центр. Здавалося, що Біляєв битиме по воротах. Він повернув сюди на Вістря, на п'ятачок. Знову ж таки олександрійці атакують. Дальній удар буде. Так, Калюжний б'є. І на місці голкіпер. Дарівський забирає цей м'яч. Давайте ще раз подивимось. Копина виконував передачу. Іван Калюжний завдає удар. Ну, м'яч так поставився по газону, десь не було супер-мега потужного пострілу, щоб не встиг зреагувати кіпер. Тут за виграшки, мені здається, здійснив цей сейф
Сьогоднішній іменинник, хотів сказати, ювіляр Назарій Федорівський. УПЛ 1+1 медіа та фонд «Повернися живим» запускають проект «Ліга аеророзвідки 3.0». Ціль – зібрати 48 мільйонів гривень на 16 спеціально обладнаних мобільних пунктів управління безпілотних авіаційних комплексів, 16 клубів, 16 бусів. Переходьте за QR-кодом на екрані та підтримуйте збір від імені улюбленого клубу. Жуан Алвіна назад відіграє. Мені здається, потрібно грати зараз на бразильця. Він ось того льову віддав, коли не зрахували гол Михайленка. Дуже активно в гру увійшов Ковалець. Ковалець назад відіграє, причому на суперника. Тарануха. Ростислав Тарануха. Він забив поки що єдиний гол у зустрічі. Забив із пенальті. Це сталося приблизно на 79-й хвилині цього протистояння. Ось на межі 79-ї, 80-ї. Дальній удар. Вже старається себе проявити Олександр Чернов. Вийшов м'яч за межі поля. Подивимося, чи будуть ще заміни у Руслана Ротаня. Ну, в принципі, ще дві заміни в кишені. Можливо, Владислав Погоріли. Це центр форвард вийде, щоб вже рятувати ситуацію. Можливо, з'явиться Смирний, чи Денис Костишин, чи Денис Шостак. Кілька позицій, мені здається, потребують, щоб їх не те, щоб підсилили, просто освіжили. Позаду матчі з Динамо. Сьогодні сил багато витрачено. Беляєв. Назад відіграє. Непогано. Ковалець. Ударна позиція, але прямо по центру пробуває Кирило Ковалець. Дивимося, як легко дали пройти Ковальцю. Причому нічого такого унікального не робив Кирило Ковалець. Зараз нам показують, де саме був офсайд. Так, офсайд був у Жоана Алвіни. Ну, ми пропустили, що в теорії може бути положення, але так візуально враження складалося, що ніякого положення не було, що набагато ближчим захисник. Але це візуальне враження. Це ми дивимося на динаміку епізоду. Просто назад намагався відскочити Алвіна, а гравець оболоні, центральний захисник, по-моєму, це був Приймак. Він біг в іншому напрямку. Ось цей стоп-кадр, важливо, під час передачі партнера, так? Він показує зовсім інше. Він нам показав зараз чітку картину, що там не просто офсайд, а офсайд такий, ви знаєте, пристойний. Десь півметра точно було. На півметра точно ближчим був Жоан Алвіна Безера до лінії воріт суперника. Копина пішов вперед. Копина грає через Жуана. Жуан Алвіна. Центр зміщується, проситься удар по воротах. Є удар, але удар дуже неточний. Тут одразу двом футболістам оболоні стало зле після такого удару. Олександр Осман завалився на газон і Руслан Черненко. Так, Погоріли з'явиться і не лише Погоріли вийде рятувати ситуацію. Замість Михайленка міг стати сьогодні героєм, так, але одразу після того, як його гол не зарахували, команда пропустила. І Копина з поля пішов. Юрій Копина. На його позицію Данило Скорко. Данило Скорко три м'ячі, між іншим, забив. Ну, у Скорка дуже хороший удар. У Скорка дуже хороший постріл. І з дистанції може пробити, може прострілити Данило Скорко. Так що всі гравці вкидає в бій Руслан Ротань. Я не знаю. Давайте залишимо це після матчевій студії на УПЛ-ТБ, на ютуб-каналі УПЛ-ТБ. Цей поєдинок наші експерти розберуть, зокрема розберуть ось цей епізод із пенальті. А якщо ви щось пропустили в нашому матчі чи в інших, просто підписуйтеся на телеграм-канал УПЛ-ТБ. Заміна відбулася у гостей. А
Артем Вовкун вийшов замість потенційного героя цього матчу Ростислава Таранухи. Артем Вовкун, нагадаю, що це захисник. По 5 замін вже використали Валерій Ващенко і Руслан Ротань. Білошевський після свого виходу на футбольне поле грає центрального захисника. Зараз вже видозмінилася турнірна таблиця з того моменту, як нам в останній демонстрували. Олександрія лишається на 12-му місці, поступається Колосу одним балом, а Болонь може відірватися від Вереса, якому нещодавно команда Іващенко програла 0-3 на виїзді. Дальній удар навряд чи буде. Грає Кампуш на партнера. Жуан Алвіна назад. І подача, по-моєму, Скорко подає удар головою і забиває Олександрія. 88-ма хвилина. 1-1. Розкішний удар. Це Владислав Погорілий. Так він відзначається. Першим дотиком своїм забиває Погорілий. Для Погорілого це перший гол в сезоні. 1-1. Подача до чужого штрафного майданчика. Ну, Погорілий високий. Погорілий гравець, який прекрасно грає на другому поверсі. І подивіться на цей стрибок від Влада Погорілого. 20 років хлопцю. Як пробив? Ви знаєте, там навіть було не 11 метрів, навіть 12-13 була відстань до воріт. І головою звідти забити дуже важко, але примудрився вдарити точно, примудрився вдарити максимально незручно для голкіпера, недострибнув Федорівський. Подавав все ж таки не Скорко, подавав Мігель Кампуш. Погорілий зрівнює рахунок на останніх хвилинах цього поєдинку. За таких обставин, якщо є якийсь фаворит у цього поєдинку, то це Олександрія, яка більше на атаку заточена, так? Зараз обрізка, Ковалець веде за собою команду вперед, грає через Погоріло. Погорілий, його удар! Можна було в центр переправити. Там і Алвіна перебував, і Біляєв, по-моєму, вбігав цю зону. На коржі хотів і другий забити Владислав Погорілий. Хованець Шахтаря, народжений Вінниці. Який важливий вихід від Погорілого в цьому матчі. Який важливий гол від нього. Це для Погорілого 12-та поява. У прем'єр-лізі він забував за Зорю один раз і перший гол за Олександрію. Де подача, не доходить справа до удару. Зараз падіння на лінії штрафного майданчика. Удар по воротах відбувся. Там досі лежить гравець у червоній формі. Чернов показує, що він суперника не чіпав. Лежить Біляєв. Контроверсійний епізод. Зараз буде пауза, мені здається, зупинить гру Ярослав Козак. Я не беруся говорити, я нічого в динаміці в цій не зрозумів, що там відбулося. Був фол, не був фол. Давайте подивимося на все падіння. Так, міг по нозі Чернов вдарити Біляєву. Навіть не Біляєв, це Данило Скорко. Чернов міг вдарити Скорку по нозі в цьому епізоді. Триває атака Олександрія. Зараз дізнаємося, скільки компенсував. Арбітр 8 хвилин. Так. Спробує Олександрія цей матч виграти. Так само і Оболонь спробує виграти. Можливо, на контратації вдасться втікти. Ну вже. Вже зняв Тарануху і випустив ще одного захисника Артема Вовкуна, Валерій Ващенко. Тобто хотів результат 1-0 зберегти, але пропустили. Грати із трьома центральними – це не новина для гостей. Алвіна веде боротьбу, подача. Зараз спроба буде пробити. Біляєв падає і пенальті арбітер призначає. Пенальті арбітер призначають. На цей раз, по-моєму, вже Біляєв заробляє пенальті. Вовкун збиває Олександра Біляєва. Жовта від Ярослава Козика Артему Вовкуну. І пенальті на 92-й хвилині цього протистояння. А ні-ні-ні, там не Біляєв, там був Кулаков. Андрій Кулаков. Він став жертвою цього удару.
Артем Вовкун ліктями працював, руками працював. Я не знаю, коли Скорка збивали, мені здається, що там ще був пенальті. Ну там такий дискусійний. Ось тут, мені здається, жодної дискусії не може бути. І хто буде цей пенальті виконувати? По-моєму, Данило Скорко підходить до м'яча. Скорко вже забивав. Тричі, причому, відзначався в нинішньому сезоні. Так, Скорко. Таке от випробування. Скорко проти Федорівського. Скорко пробиває. 2-1. Олександрія в вольовому стилі виходить уперед. Ще 6 хвилин грати. Але це вже заявка на перемогу від команди Руслана Ротаня. Який у нас еншпіль поєдинку. Тарануха на 79-й. Погорілий 88-й. І Скорко на 92-й хвилині реалізовує пенальті. В першому таймі Федорівський пенальті потягнув від Калюжного. Просто ти потужно б'є і точно б'є, і не в той кут, куди летить. Голкіпер б'є, Данило Скорко. Двадцятидворічний Скорко, дивимося, як чітко реалізовує свою спробу. Супер шанс, супер удар, точніше. Мені здається, навіть якби вгадав, там, з такою силою і так в кут пробив Скорко, що якби вгадав Федорівський, все одно не дістав би цей м'яч. Перед цим два пенальті не реалізували в сезоні. Сьогодні один був від Калюжного нереалізований. І Ковалець, не забуваємо, не зумів забити Минаю. Тоді навіть повз ворота пробив Кирило Ковалець. Це так драма в нашому матчі. Ми говорили, що останні хвилини будуть найцікавішими, тому що десь накопичувальна втома може позначитись. 13-го грали обидві команди, непрості поєдинки в українській прем'єр-лізі. І от наприкінці тільки гра розкрилася після того, як забив Тарануха. Чернов. Чернов міг привезти пенальті, але по факту привіз його Артем Вовкун. Центральний захисник, який грубо зіграв проти Кулакова ліктем, заїхавши Кулакову десь по тилицю. От в другому таймі для арбітражу дуже важкий поєдинок. І я ж кажу, я не беруся зараз робити якісь висновки і давати свої вердикти по першому пенальті, який виконувала команда Валерії Ващенко. Мені здається, що тут можуть бути варіанти. Щодо цього пенальті, коли падав Кулаков, тут, мені здається, все очевидно. Цікаво, що Олександрія до цього поєдинку на своєму полі в сезоні не забивала більше голу за матч. Тут одразу два голи і голи після 88-ї хвилини. Таку ще серію перекреслює команда Руслана Ротаня. Зараз тільки хотів сказати, що доречно показати турнірну таблицю. Все в нас помінялося за хвилин 6. Олександрія вже 10-та в контексті ймовірних трьох очок в сьогоднішньому матчі. Олександрія може потіснити Зорю. Зорю і Колос, так? Зоря опуститься тоді на 11-те, Колос на 12-те місця. І якщо це буде перемога, це буде дуже важливий виграш в контексті забезпечення собі і прописки в еліті на наступний сезон. І в контексті того, щоб особливо не перейматися в останніх турах, щоб вже не було цих переживань, щоб не було цих нервів. Від Вереса, від Оболоні команда може відірватися на відстань 8 очок. Давайте дуже швидко. Які суперники у обох команд на фініші нинішнього сезону? У Олександрії це ЛНЗ Черкаси в наступному турі домашній, виїзд до Ковалівки, з Колосом, далі вдома Рух, вдома Дніпро-1, виїзд до Олександрії. В останньому турі всі команди, ми вже говорили на початку трансляції, зіграють між собою. Оболоню в Києві прийматиме Олександрію. У Оболоні наступний опонент Металіст 19-25, виїзний матч, далі виїзд до Зорі.
Після цього домашній матч ЗЛНЗ Черкаси. Так, наступні поєдинки можуть бути визначальними для киян. Після цього рух 18 травня, ну плюс-мінус, так ще не затверджено остаточні дати матчі з Ворскою Полтаві. І останній тур, як ви знаєте, матч Оболонь-Олександрія. Орієнтовно 25 травня. Чимало очок розігрується. Але і суперники серйозні. От зараз момент може бути Оболонь. Удар і забиває Оболонь! Краснопір! На 97-й хвилині він визначається. А ми тут уже починаємо щось рахувати. Це ж українська прем'єр-ліга. І тут ти ніколи не знаєш, що може трапитися. Краснопір! Зрівняє рахунок у матчі. Пропустили контратаку. Взагалі склад зараз у Оболоні захисний. Хотів тримати рахунок 1-0 Валерій Іващенко і випустив багатьох футболістів оборонного штибу. Але якимось чином виводять Краснопіра на ударну позицію. Дивимося, це Чернов, він головою скинув на Краснопіра, і ви розумієте, який це талановитий футболіст, так? Краснопір, гравець молодіжної збірної, наважується на удари з дистанції, забиває Краснопір свій 5-й гол в цьому сезоні. Який удар! Який удар, і Єрмаков не може нічим своїй команді зарадити. Там і Черненко взяв участь. От дві вертикальні передачі пройшли від Черненка на Чернова. І Чернов скинув на Краснопіра, і той пробив, так пробив. Браво, Ігор Краснопір. Він забиває рятівний гол для своєї команди. Оболонь таки зрівнює рахунок у цьому матчі. Оболонь таки не програє, а Олександрія таки не виграє. Фантастичний якийсь, фантасмагоричний матч. Ми з вами дивилися, тут всі в шоці, як таке трапилося. До 79-ї хвилини 0-0 вийшли вперед. Підопічний Іващенка забив Тарануха, потім камбек був від Олександрії. Якби так і завершилося 2-1, ми б говорили про фантастичний камбек. Погоріли, 88-ма хвилина, Скорко, 92-ма. Забили два гравці, які вийшли на заміну. І так само гравець, який вийшов із лави для запасних у Оболоні, Ігор Краснопір, забиває свій 5-й гол і приносить своїй команді нічию. Забиває Краснопір на 97-й. Вже здавалося, от-от пролунає фінальний свисток у цьому матчі. Фантастичний поєдинок, фантастична розв'язка. І команди поділили між собою очки. У Олександрії 25, у Оболоні 20. І боротьба попереду. Боротьба за виживання, за те, аби ну, плюс-мінус комфортно себе почувати на фініші сезону. Сандрія, кілька перемог, як команда собі забезпечує. Дуже спокійні останні тури, а от Оболоні ще доведеться постаратися. Відстань між Оболонню і Олександрією зберігається в 5 очок, а от від Вереса до Олександрії відстань збільшується до 26 балів. Ще раз нагадаю, це тому, що цей поєдинок був перенесений. Перенесений матч 15-го туру. В студії на YouTube-каналі УПЛ-ТБ цей поєдинок розберуть експерти. Дивимося статистику. 23 удари Олександрії, Оболоні 11. 8-3 влучання в площину, 7-5 за кутовими. Фолів більше було у гостей. По 3 жовті картки отримали сьогодні представники обох команд. На цьому все. Олександр Михайлюк для вас цей матч коментував. На все добре. До побачення. Щастиво. В цей непростий час ми бачимо свою місію в тому, щоб вселити людям спокій та впевненість. Ми – це українська компанія «Агровіста». Один з найбільших аграрних холдингів Східної Європи. Премьер-ліги.